Іноземного торгівця з наркотиками впіймали на кордоні на пункті пропуску Раваруська. Перевозив героїн він у бензобаці власної автівки, герметично замотаним у поліетилен. Поляк гадав, що таким чином контрабанду не виявлять ні прикордонники, ані спеціально треновані собаки. Продавати дурман чоловік планував уже налагоджені мережі на території Республіки Польща. В ході слідства було встановлено, що на території Республіки Польща діють госпільники. Наша група виїжджала туди з певними матеріалами. І на даний час поляки скористалися нашими матеріалами і проводять розслідування на своїй території. А поляк, який вчинив злочин в нас, він засуджений судом Львівської області до 10 років позбавлення волі з конфіскацією належного транспортного засобу. Разом із партією героїну сьогодні у вогонь потрапили 2 кілограми марихуани, 300 грам трамадолу та партія з майже 9 тисяч таблеток підрецептного психотропного лікарства діазепам. Весь утилізований дурман на чорному ринку коштував би понад 1 мільйон доларів США. У спецслужбі розповіли, що в середньому за рік проводять до 10 вилучень наркотиків.